Вітаю вас, друзі, як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні на 1000000% буде одна з таких, тому що сьогодні у нас суперексклюзивний гість, повірте, друзі, мало того, ще й з елементами, як би це правильно сказати, сенсаційності. Все, як ми любимо, як говорив покойний на щастя Владлен Татарський. Да. А що ми любимо, друзі? Ми любимо, коли до нас в гості приходять люди, які прямо зараз своєю діяльністю, в тому числі, роблять обіцяні 1000000 дронів президентом Зеленським, друзі, своїми ручками і не тільки своїми. Ну, якщо без жартів, то у нас сьогодні в гостях дуже крута людина, людина, яка є одним з співзасновників, напевно, одно з найкрутіших, ну, я, вибачте, з вашого дозволу скажу, чи не найякіснішого виробу, тобто FPV-дронів в Україні, які, думаю, ви точно вже чули назву, під назвою «Дикі шершні». Але мало того, ця людина ще є дуже крутим журналістом і головним редактором видання «Бізнес-цензор», яка є частиною великого нашого порталу «Цензор.нет», тобто ми з ним ще так, якби, що і колеги. І все це про пана Юрія, він просить правильно називати його прізвище, Віннічук. Привіт, пане Юрію. Чому Віннічук? Привіт, Богдане. Дякую за запрошення. А насправді прізвище мало бути Винничук, але є радянська спадщина, і кацапи букву «и» не вимовляють. Я тебе буду Винничуком називати. Можна? Домовлюсь. З того дозволу. Ну що, напевно, таки давай з диких шершнів розпочнемо, бо це прям реально дуже крута історія, про яку варто розказати. Як взагалі з'явилася ідея, наскільки швидко з'явився цей стартап, з чого ви починали? Ну от, розкажи просто, раптом хтось не чув, ну ви просто от, зайдіть, ведіть дикі шершні, і все стане понятно, друзі. Відео викладати не можу, бо нас забанять зразу нафіг з ним, бо там много хороших русських. Прошу тобі слово. Коротко, в травні 23-го року мені написав невідомий чоловік з проханням підтримати збір на FPV-дрони. Угу. Тоді про FPV-дрони взагалі мало хто знав, кілька було зафіксованих відео. Угу. Ну, мені була завжди цікава тема дронів. Я розумію, що це якраз те, що може змінити хід війни. І я підтримав. Ми тоді завдяки аудиторії цензора зібрали на 10 дронів. І на якийсь час цей чоловік пропав, я почав переживати, думати, ну, блін, мабуть, шахраї. Але він через місяць прислав відео про те, як палає кацапський танк. І я посидів, порахував економіку цього проєкту і зрозумів, що таких дронів потрібно робити сотні. Тоді я тисячами ще не міг думати. Думав, ну, сотню зробити, то це танків буде 10, наприклад, там, 20. І ми запустили новий збір, так поступово почали збільшувати. На кінець 23-го року ми зробили 700 дронів в місяць, оце обсяги, а зараз ми вийшли на обсяг 1600 в лютому. Клас. І ну, зростаємо далі, у нас вже досить велика команда, професійна, тому працюємо більш ніж з 20 підрозділами на постійній основі, завжди на прямому зв'язку з ними, ну, допомагаємо не тільки дронами, там, антенним обладнанням, коли потрібно, і транспортом, ну, все, що треба для нашого фронту, але в першу чергу дрони, і також намагаємося їх робити максимально якісними, щоб не потрібно було переробляти, щоб це були, був не зоопарк дронів, щоб це були однотипові дрони з однаковими характеристиками, які легше застосовувати на фронті, не потрібно там перепрошивати, перепаювати. Ну, якщо так грубо сказати, дістав з коробки і полетів. Ну, дуже багато, я думаю, питань задам, щоб просто люди розуміли взагалі, що це таке і так далі. Дивись, тобто, ну, якщо порівнювати, окей, без назви і так далі, дикі шершні – це не найбільше виробництво серед тих, які є в Україні. Звичайно, не найбільше, тому що дикі шершні фінансуються народом України, вони не фінансуються олігархами, вони не фінансуються великими підприємствами. Вони... А даремно! Хай би пофінансували, між прочим. Ми про це пізніше поговоримо. І вони не фінансуються державою. Тому, насправді, да, 1500 дронів в рамках потреб нашого фронту – це невеликі обсяги, але 1500 дронів як проєкту, який фінансується народом України, мені здається, що це унікальний проєкт, якому немає аналогів, насправді. Тому 100%. Що у нас це не разова акція, коли ми там попросили людей зібрати кошти, там, зробити дрони і відправили. Це систематична основа, постійно. І наразі у нас вже є своє ком'юніті, яке ми, ну, їх навіть не просимо. Вони самі нам допомагають, самі звертаються, самі нас шукають. Тобто народ України дійсно розуміє, що їм потрібні дрони. Не військовим дрони, а саме їм потрібні дрони. У мене є приклади, коли
Є кілька сіл в Хмельницькій області, які конкурують між собою за те, хто більше задонатить на дикі шершні. Тобто в них є прям такі акції, вони там щомісяця намагаються зібрати конкретно на дикі шершні. Там небагато, 1-2 дрони, але в рамках невеликих сіл і в рамках того, що людина дрон в очі ніколи не бачила, для них ця категорія технологій досить далека. Але навіть вони це розуміють і вони дуже активні, ми завжди на зв'язку з такими людьми. Ти не повіриш, що якраз там тиждень тому їздили на фронт грати з хлопцями в 148-му бригаду ДШВР, АРДШВ. І ми там спілкуємося з, не буду казати, і він, я кажу, це ж типу мої колеги по цензору, я там трошки їм допомагаю, дикі шершні. Він каже, да, а я теж на них доначу. Те, щоб ти розумів, хто донатить, наприклад, офіцер з фронту. Так, є. Дійсно, є військові. Ми навіть, які знайомі військові донатять, ми просимо їх цього не робити, тому що ми розуміємо, що... Так він тихенько, напевно. Що ці кошти їм потрібні на все. Там. І на дрони ми вже знайдемо тут в тилу, а й кошти свої використовують на першочергові потреби. Друже, я просто тобі розказав історію, просто щоб ти розумів, це не одинокий випадок абсолютно. Що я тобі розказую, це ж таке. Чи можна мені спитати, наскільки це говорити про те, скільки приблизно вартує один дрон, собі вартість приблизно? Чи це комерційно? Якщо ні, то це не комерційно, є певний стандарт ринку. Який він? От розкажи, цікаво. $400-500 за дрон. Давай в гривнях краще. Це скільки приблизно? Це амплітуда 21-22 тисячі гривень. Ага. В залежності від комплектуючих, які додаються, і розміру дрону. У нас є популярна теорія, що FPV-дрон коштує $200-300. Ми перевіряли цю теорію на практиці, ми тримали в руках ці дрони, вони не летять. Якість хрінова. Так, хрінова якість, ми їх переробляли. Такий дрон, щоб його довести до ладу, ми от вирішили перевірити, чи дійсно може коштувати. Нам дали в руки дрон з Південної Кореї за $300 вже в Україні, і щоб його довести до ладу, нам довелося вкласти ще $600. Чекай, тобто ти кажеш про те, що є якийсь, наприклад, південнокорейський, це типу виробництво вже типу масштабоване, заводське, і він такий паршивий? Можна сказати так. Чи він просто абсолютно не для того зроблений, тому відповідно для військових цілей він не підходить? Ні, там не все так було погано. Нюанс в тому, що Південна Корея не веде активної війни і в неї немає досвіду застосування цих пташок. А у нас є досвід застосування цих пташок. І ми розуміємо, який дрон повинен бути для військового на передовій. Це насправді не цивільний виріб. Нас дуже часто даже донатори просять, а можна ми особисто передамо дрони військовим, на які ми збираємо. Ми кажемо, ні, цивільним дрони не передаємо, тому що це зброя в першу чергу. І це дійсно таки зброя. 100%. Правда, поки в ній нема БЧ, це не зброя з іншого. Ні, дрон без БЧ важить 2 кілограми, ним без проблем можна вбити людину. В принципі, як тільки ще попасти треба. Це не проблема. Добре, просто тоді хотів уточнити, якщо можна про це говорити, бо я постійно всюди, де тільки розказую про дикі шершні, бо я просто бачив, як виглядає виробництво. Тобто, чим відрізняються дикі шершні, от я не знаю, чи мене пан Юрій виправить, тим, що на відміну від дуже багатьох інших виробників, це не те, що мануфактура, це виробництво саме. Це не збирання і наліплення на чужий виріб своєї наклейки. Це дійсно виробництво. Це так чи ні? І мені дуже цікава твоя оцінка взагалі якісності FPV-дронів. Бо, вибачте, коли я дізнаюся, що у багатьох підрозділів дають 10 FPV-шок, з яких долітає одна, у таких шершні долітає хоча б 4-5. Є ж різниця. От тому дуже цікаво твоє міркування з цього приводу. Почну здалеку. Дійсно, 99% українських FPV, якщо не 100, складаються з китайських деталей. Так склалося, тому що Китай насправді перший вигадав цей тип дрона. Ми його пристосували до війни, насправді для цього він був і створений, я так думаю. Але наше виробництво, чому це виробництво? Тому що ми самі підбираємо ті типи деталей, які найкраще показали себе у війні, і самі їх складаємо в максимально ефективний комплект. Окрім того, ми також виробляємо самі певні деталі, які потрібні під певні види ведення бою. Не уточнюємо. Не будемо уточнювати, але в нас немає куплених китайських дронів. Ми знаємо, що багато виробників так і роблять, які заявляють про виробництво там 20-30 тисяч на місяць.
Я не буду стверджувати, що такого неможливо, але як людина, яка має стосунок до виробництва 1500 дронів на місяць, я розумію, що таке зробити 20 тисяч дронів. Це прям треба мати, я не знаю, завод Антонова, який фігачить. Це дуже складно, тому що кожен дрон ти повинен не тільки скласти, ти повинен його прошити, налаштувати. Кожен дрон повинен уже бути запрограмований під несення конкретної ваги. Китайські ж дрони, вони не запрограмовані під вагу, вони просто як хобі. І коли військові отримують ці дрони і починають ними літати, в них просто горять двигуни, регулятори, там, можливо, політний контролер. Да. Тому що вони закипають, то мозок дрона не розуміє, що йому треба летіти з конкретною вагою. Не можу тебе не спитати тоді, раз ти от сам це дуже правильно сказав, наскільки реалістично є цифра, названа і Верховним Головнокомандувачем, і міністром стратегпрому Камиш, багато хто говорив, що ми не просто, а пан Федоров казав, ми більше мільйона дронів виробимо. Це реально? Нереально? Так, це реально. Я згоден з оцінками і прогнозами нашої влади, але тут моя, скажімо так, мій з ними консенсус закінчується. Мільйон буде більше, але якість покращується, насправді дійсно покращується. Всі команди, які працюють, дуже стараються, підтягують. Навіть якщо там місяць-два вони робили посередні дрони, ті, хто хочуть працювати довго, вони підтягують якість. Але мільйон, можливо, навіть півтора дронів буде, в першу чергу, не завдяки державі, на жаль, а завдяки саме от українському народу. І ми на початку програми говорили за український бізнес і завдяки українському бізнесу. Слухай, я хотів спитати такий момент. З іншого боку, це ж теж шлях, якщо держава просто законтрактує всіх і дасть можливість, умовно кажучи, я так розумію, що Дикі Шершні поки не подавалися там на офіційну співпрацю таку. А чому б, наприклад, вам тим більше? Зараз у всіх бригад, наше ж військове ПДФО, 10% від нього тепер бюджет повертає на кожну бригаду, є бригади, яких там, реально, сотні закупівельників з Міністерства оборони був якраз. Він каже, що по сотні мільйонів гривень є у бригад. Тобто, по ідеї, вони можуть вас закупати. Чому? Чи не плануєте ви, наприклад, з якоюсь бригадою укласти контракт напряму і фігачити їм дрони? І от тобі держава профінансує виробництво хоча б. Я цього не виключаю, але насправді, попри спрощення всіх процедур постановки озброєння на облік і закупівлі, бюрократія нікуди не дівалася. Але вони ж можуть самі бригади, навіть без. Це якщо ви на великі контракти, то вам треба яке-то управління Міноборони проходити. Так. А з бригадою можна ж напряму, наскільки я розумію, чи ні? Так, бригади напряму готові, вони до нас звертаються. У нас є проблема не тільки на рівні саме бригади чи Міноборони, є проблема на рівні загального чиновницького апарату і регулювання. Поясни, будь ласка, і про бан. Да, наприклад, коли ми починали свою діяльність, у нас, коли ми працюємо з бізнесом, бізнес не може працювати через благодійний фонд. Такі правила. Вони можуть, але їм не вигідно. Їм вигідніше працювати це як через ФОП, наприклад, або ТОВ. Тобто гроші, давайте такі без подробиць, то ще завтра податково подивиться і прийде к вам. Не треба всіх подробиць розказувати, не треба. Да. І тут включаються в роль українські банки, які транзакції на виробництво дронів розцінюють як спроба ухилення від сплати податків або якісь схеми. Будемо банк називати чи поки? Є питання, наприклад, до одного банку, дуже популярного. На мій превеликий жаль, цей банк Монобанк виявився, який я вважав раніше номер один банк. Але він залишається номер один банк для фізичних осіб, але він максимально недружній до бізнесу. Тому що абсолютно прозорий бізнес, абсолютно прозорі контракти, абсолютно прозорі контрагенти з мільярдними оборотами, але транзакції блокуються з вимогою надати настільки деталізовану інформацію, навіть калькуляцію цін, і у кого ви, по яких цінах купуєте, і яким транспортом ви будете доставляти ці комплектуючі, і де ви це виробляєте. А потім питають, а як же ракети прилітають по виробництву? Включаючи з вимогою показати договори оренди виробничих приміщень. У мене були дуже серйозні розбірки з Монобанком, який від мене вимагав надати цю всю інформацію, і коли я їм пояснював, що, по-перше, ви на даний момент блокуєте виробництво дронів, які мають бути поставлені за 3 дні. А по-друге, ви вимагаєте від мене дані, де знаходяться мої виробничі потужності. Да. Але питання в тому, що там сидять люди, які працюють по скриптах, у них скопійовані відповіді. Тобто я спілкуюся як з ботом.
Ну, там жива людина, але вона зі мною спілкується як людина, вона працює по інструкції. І тут є проблема, оскільки саме от на такому рівні дуже сильно гальмується масштабування виробництва. Буквально зараз конкретний приклад. У мене на цьому тижні зависло виробництво 100 дронів для однієї з дуже потужних бригад. От саме конкретно через Монобанк, через бюрократію, оскільки вони бояться там порушити якесь регулювання, норми. Ну, тобто за весь період я з податковою не спілкувався жодного разу. Я постукаю, можна? Ні, там без питань, я готовий. З банком я спілкувався разів 50, і я продовжую, і в мене вже просто нормативна лексика закінчується. Ну, з іншого боку, я їх не захищаю, але я просто не сумніваюся, це ж насправді це правила гри, де є держава в даному випадку. Тобто, ну, умовно кажучи, вони вважають, що це ризиковано, і вони тебе... Але, звісно, да, уявіть собі, коли зависає, я не буду казати, скільки дронів і для кого, Юра сказав, звісно, ну це, повірте, це прямо, от якщо це не удар по обороноздатності, тоді що більше може бути ударом по обороноздатності? Ну, але це насправді проблема, тому що я без питань можу піти закинути в термінал умовних 100 тисяч гривень і закинути їх по різних гральних автоматах, по гемблінгу. Але я не можу провести офіційну транзакцію по договорах зі сплатою всіх податків. Тобто, навіть коли ми виробляємо дрони і змушені згідно законодавства працювати не як благодійний фонд, а як, наприклад, фізична особа-підприємець, ми при цьому сплачуємо все рівно податки. І це величезні податки, навіть для ФОПа, щоб ви розуміли, квартал – це сотні тисяч гривень з ФОПа податків. Ми йдемо на цей шлях, ми розуміємо, що ми повинні працювати абсолютно згідно з буквою закону, але навіть тут нас блокують без... Ну, це ж вимога не податкової і вимога не закону. Це вимога просто внутрішньої інструкції банку. І це найбільше, як то кажуть, вкурвлює, тому що якщо б це була вимога закону, да, без ним ми б робили б цю, у нас був би чек-ліст, ми по ньому йшли. А коли ноунейм працівник Монобанку вимагає від тебе калькуляцію твого дрону, там, де ти його виробляєш, у кого ти купуєш деталі, вони ж не розуміють, що, можливо, ці люди, які нам деталі доставляють, вони йдуть на певний ризик, щоб нам ці деталі доставляти, і по дуже спеціальних цінах, насправді дуже спеціальних цінах. Тобто таких цін на ринку ви не знайдете. І таку інформацію розголошувати – це небезпечно для нас і для них. А якщо ви думаєте, що Русня не відслідковує, такі речі, ви прям, друзі, дуже сильно помиляєтеся. 99% інформації береться зараз в публічному доступі, повірте. От в таких от речах, про які ми зараз говоримо. Я от чесно не можу зрозуміти, 2 роки війни, вже не можна впорядкувати це питання одним якимось внутрішнім розпорядженням Нацбанку, там, Мінфіна чи ще когось. От хто за це відповідає, як тобі здається? Бо от пам'ятаєш, скільки криків було про ДАСУ, яке там, типа, ладно, тільки шершні, коли там, вибач, Кабелучі і всіх нагинали. Так і там потім раз відкриваєш, і ти бачиш ці там виробничі потужності, де, що, куди і так далі. Хто за це вже скоріше, як до бізнес-журналіста хорошого? Хто це міг би вирішити це питання, і до кого це пред'явило нам зараз? Ну, мені здалося, що вся проблема в тому, що в нас люди бояться брати на це відповідальність. Всі інструкції, все законодавство, регулювання прописується таким чином, щоб, знаєте, як в рулетку, який чиновник візьме на себе відповідальність за певне рішення. І от вони цю рулетку катають, це навіть дуже видно на прикладі служби підтримки в лапках Монобанку, коли вони намагаються зробити так, щоб змінити менеджера, і він по-новому. Тобто це така рулетка, і воно в державі, відповідно, ця рулетка. Кожен чиновник, він затрачає зусиль не для того, щоб полегшити життя бізнесу, а для того, щоб прикрити свій зад. Вибачте за таку вираз, ну, чим більше папірців, тим частіше в тебе зад. От так воно все в державі працює. Старий радянський принцип радянської армії. Це він, до речі, є. Так, на такому рівні, на рівні регулювання, на рівні спілкування держави з бізнесом мало що змінилося. Добре, не можу не спитати твою точку зору, як завжди, як і всіх виробників дронів, які тут бувають. Я завжди питаю, яка у нас, от якщо брати співвідношення ситуації з Росією? Бо от якщо брати, наприклад, ти ж сам бачив цю статистику, у нас на початку, понятно, було, ми лідери, потім десь під осінь Росія нас перегнала дуже сильно, зараз у нас ніби більш-менш вирівняно. Коротше, що ти можеш сказати про наших ворогів і як вони працюють, наскільки вони ефективні? А у вас програма позитивних новин чи реальних? У нас програма не просто реальних новин, саме тому, ти ж не забувай, я агент Кремля, пораженець, парахабот, парахаскот,
чит-код, сволоч, який віддаляє перемогу. Тому, будь ласка, окей, говоримо тоді реальність, про реальність. Да. На жаль, співвідношення наших FPV-дронів з п***ми, якщо так можна називати. Ні, ну вже ти сказав, тому привіт, Нацрада. Бачиш, скільки привітів передали. Один до семи, один до десяти не в нашу користь. Досі. Не в нашу користь. І прямо зараз? Прямо зараз. І це не поодинокі випадки. А це ж західні цифри, я тобі казав. Це не наші цифри. Це західні асінтери, типу, що і це не поодинокі випадки. Ми безпосередньо з усіма операторами дронів, якими ми спілкуємося, ми завжди запитуємо ці цифри. На жаль, так і є. Наша сильна сторона – це якісні дрони і дуже досвідчені оператори. Кожен оператор у нас на ціну золота. Це насправді фахівці, яких держава, якби вона готувала майже їх, не готує, да, на жаль. То це фахівці на мільйони доларів. Це наша сильна сторона. Плюс наша сильна сторона – це те, що ми вигадуємо інновації. Далі йдуть наші слабкі сторони. Ми не можемо масштабувати ці рішення. От, якщо ми, коли ми вигадуємо якесь дуже цікаве рішення, то далі виникає проблема масштабування. І в результаті ми починаємо спочатку бігти дуже швидко, далі кацапи, трофеї, наш дрон копіюють ці рішення і масштабують дуже швидко. В результаті ми вийшли на рівень, коли співвідношення не на нашу користь, 1 до 7, до 10, як я вже сказав. Поки що нас, ну не нас, наших військових, можна сказати, не рятує. Та нас теж рятує. Ну, нас в тому числі, ну, зокрема. Але те, що у них дуже низька якість саме от льотного персоналу. І виробництво, як я наскільки. Так, дрони у них також не такі якісні, як в Україні, але їх дуже багато. Нам розповідали, що їх просто вантажівками купами привозять. Кожних 5-10 хвилин летить дрон. Він летить не в ціль, може впасти поряд, може не долетіти. Але в них є стандарт. У них є стандарт, дрон має летіти 3-5 кілометрів, їх має багато, їх мають запускати всі. У нас стандарт інший, у нас дрон має летіти, особисто диких шершнів, за умови сприятливого радіогоризонту, 22 кілометри, наприклад. Скільки? 22 кілометри, так. Охрені. Ну, це вже як артилерія. Це реальні бойові застосування. Ну, це рекорд. Вдумайтесь, 20 кілометрів FPV-дрон. Це просто, щоб ви розуміли, чому я постійно кажу, дикі шершні, це... Ну, це максимальні показники. Середня робоча дистанція 13-17 кілометрів. А це вже краще міномета. В нас є підрозділ, який ми безпосередньо забезпечуємо на 100%. Вони, у них контрибутерна робота, вони працюють тільки по артилерії. Вони, починаючи з нового року, вибили нашими дронами більше як два дивізіони кацапської артилерії. Так от, ми зупинилися на нашому ворозі, що у них з виробництвом. Хотів от... Ми продовжили про це говорити, понятно, і поза ефіром, але от, щоб ми це ще раз проговорили. Тобто, не те, що нас рятує, але великий плюс в тому, що вони дуже неповороткі, що у них от все по стандарту, що от вони випускають дуже багату партію, наприклад, на одній тій же частоті, а наш РЕБ її вже, наприклад, знає цю частоту, і з ними... Коротше, чому, слава тобі, Господи, вони нас ще зовсім не завалили цим масою дронів? Тільки через низьку підготовку, як ти кажеш? Ні, тому що у них так працює система. Вони дуже просто. Ми вигадуємо якесь рішення, це рішення ефективно вбиває кацапів, вони на це дивляться, дуже швидко копіюють. А далі у них відбувається такий цікавий процес, коли збирається якась комісія, напрацьовує рішення, це рішення йде до їхнього генштабу, потім на Міноборони, і видається десь указ зверху, запускає. І оцей часовий лаг, він може займати 3-6 місяців. Но після цього у них запускається військова машина, а саме у них є виробничі потужності і у них є розуміння в те, що це рішення повинно бути масове і швидко. І після цього вони виділяють колосальні кошти на виробництво будь-якої одиниці зброї. При цьому вони вже туди закладають норму грошей, яку вони вкрадуть. Для них це їхній менталітет, це їхня культура, але... Ну, для нас тут, звичайно, і кацапська корупція – це святе діло, але тут погані новини для нас тільки починаються. Після цього на фронт починає з'являтися спочатку дуже поганої якості, але тисячі різних виробів. Далі вони якість покращують, їх стає вже десятки тисяч, після цього їх сотні тисяч. І з кожним разом, з кожною ітерацією, хоч це відбувається повільно, але якість покращується. Так само і з операторами. Спочатку у них дуже погана
людський капітал, погана якість операторів. З часом вони їх навчають, донавчають, і кожна ітерація якість операторів підвищується. Більше того, вони на це не жаліють коштів, вони на це не жаліють часу. У них оператори можуть навчатися місяцями. Тобто в них є живе м'ясо, яке вони вчать два тижні і викидають на фронт, а є еліта, оператори дронів. Вони в це дуже багато інвестують. У них під час навчань є безлімітна кількість дронів для того, щоб розбити, навчитися. Натомість у нас історія дуже погана. Якщо ви просто фізична особа, яка хоче мобілізуватися як дронщик, ви самі вкладаєте в себе. Йдете в платну школу, купуєте курси, навчаєтесь, далі купуєте собі пульт, окуляри, якщо пощастить і вистачить гроші, дрони, і таким чином тренуєтеся. В центрі, в кращому випадку, 2-3 дрона ви побачите, може один розіб'єте, може не розіб'єте. Далі ви попадаєте в навчальний центр ЗСУ, і там така ж сама історія. Там вам даються 2 тижні на навчання і покажуть, в кращому випадку, ті ж самі 2-3 дрони, які ви розіб'єте. Далі за свої кошти купите комплектуючі, ввечері перед сном відремонтуєте, щоб на наступний день літати. Якщо ви цього не зробите, наступний день ви літати не зможете. І отут на рівні у нас дуже серйозні проблеми. На рівні тилових керівників Збройних сил немає розуміння в цьому потреби. Тобто у нас є прикрі випадки, коли ми були свідками того, як керівник великого полігону матом крив дуже крутого інструктора, я не буду називати його прізвищем, але він легендарна людина, і він йому пояснював матюками, що йому не потрібні ці дрони. Причому ці хлопці не тільки за свої кошти шукають ці дрони, вони за свої кошти купують дизель, щоб на волонтерському бусі поламаному возити операторів до точки, де вони тренуються. От. Я ж мовчу про інше забезпечення, але це не поодинокі випадки. У нас держава на рівні людському зрозуміла, що потрібні дрони, але от на рівні тилових щурів, я по-іншому не можу їх назвати, дрони не потрібні. Але при цьому цікаві випадки, той же самий воєначальник в лапках, коли до нього приїжджають генерали побухати, він просить цих операторів показати, яка потужна у них школа, політайте, покажіть свої знання, вміння. Ой, як хочеться прізвище сказати. Да, це повне лицемір'я. Ну, я сподіваюся, що цю людину знайде справедливість і карма його дожене. Та друже, яка карма? Карма буде тоді, коли ми з тобою це опублікуємо, це прізвище, буде черговий скандал. Опять скажуть, що ми тварі, ублюдки, агенти Кремля і парахаскот, но щось потім почне рухатись. Це так зазвичай буває у нас на цензорі, коли Юрій Бутусов щось публікує, Юра щось публікує, ми щось, Таня Ніколаєнка. Спочатку нас облюдять, скажемо, що ми тварі, враги, і за нас є проблеми, а потім виявляється, що ми були праві. От чомусь так це зазвичай працює. Ну, спочатку нас облюють. Ну, я, по-моєму, вже звикли до цього моменту. Ну, головне, щоб це йшло на користь наших військовослужбовців, а те, як до нас ставляться, мене так не хвилює насправді. Добре, тоді таке питання. Скажи, будь ласка, ну, тобто, окей, ну, там були величезні питання по контрактуванню, це не мої слова, це слова виробників великих, що на кінець лютого було законтрактовано відсотків 25 від того, що було обіцяно. Це навіть ми не говоримо не про дикі шершні, а про виробники, які, от, ну, там, не знаю, 20-30, ну, десяточку так випускають в місяць точно. Як ти думаєш, чи зможемо ми от всі ці факапи якось, ну, підняти, бо Русня не зупиниться, це понятно, вони будуть кліпати, як про Другу світову війну. Воно не суперякісне, як Т-34. Танк-то нічого особливого в ньому хорошого не було, але його було много. І як би тігр лучше танк, толку-то, коли тебе на один танк 20 радянських. Ну, чим це закінчилося? Чи є у нас шанс переломити цю тенденцію? От, ну, хоча б по дронах. Зараз ми стоїмо саме в тій точці, коли нам потрібно дуже швидко прийняти колективне рішення і його виконати. А саме зрозуміти, що дрони – це є основний вид зброї переднього краю, і ним повинен керувати кожен військовослужбовець. Кожен чи рубпак все-таки? Ну, концепція у нас рубпаків все-таки. Рубпак – це зараз, але насправді дрон – це така ж сама зброя, як і автомат. І зараз уже на полі бою
нормально використовувати один дрон проти одного військовослужбовця. Да. І росіяни йдуть цим шляхом. Вони збільшили кількість дронів, вони збільшують кількість операторів. Ми ж замикаємо себе в певні військові сили, певні польотні. Насправді, ну, мені здається, що це нормальний шлях, але в майбутньому це потрібно масштабувати повністю на всіх військовослужбовців. На, в кожному підрозділі має бути оператор дрону. І не один, бажано два-три. Це перший момент. Другий момент. Ми повинні прийняти для себе рішення, що нам дрони потрібні і потрібні на завтра. І сотні тисяч, не 100 тисяч, як зараз в місяць, там плюс-мінус такі оцінки, а 100 тисяч, сотні тисяч. І не просто дронів, а дронів, які будуть працювати під різними частотами в зоні дії РЕБ. Більше того, дронів, які будуть оснащені системами донаведення інтелектуальними, коли оператор буде доводити дрон до цілі, далі дрон буде її захоплювати і летіти сам. Якщо це рішення ми не зробимо швидко, то ми, ну, це дуже для нас погані новини. Ну, вже ж вроді робимо, що ти там, ні? Окупованих територій, скажімо так, стане більше. Ну, вроді, що то робимо, я вже бачив навіть ніби відео, ти теж їх, звісно, бачив, застосування якраз таки вже з інтелектуальним донаведенням. Знову ж таки, вам правду чи хороші дуже новини? Ну, камон. Жартую, жартую, так, да, дійсно роблять, дуже багато команд роблять, насправді рішення немає. Поки що. На даний момент рішення, яке проходить бойові тести масово, немає. А чи є рішення, давай скажемо так, у наших західних союзників? Немає. Немає. У наших Нікого. Західних союзників на даний момент проблеми з дронами набагато більше, ніж у нас. Хоча у нас війна, це зрозуміло, тому ми змушені розвивати ці технології, цю галузь. А наші західні союзники зараз перебувають на рівні того, що вони починають усвідомлювати, що дрон – це зброя, яку можна використовувати на полі бою. А не щоб там Global Eagle літав там і томагавкам тобі так, там. Так, але точно, вони точно, йдуть так своїм шляхом, цей шлях називається «Ми спочатку зробимо всі компоненти власного виробництва, а тоді дрон». Вони молодці, в них є кошти, в них є час, в них є люди. У нас таких ресурсів немає, тому ми спочатку робимо дрон з китайських деталей і йдемо до своєї локалізації, до збільшення, до українського дрону. Який шлях правильний, я не знаю, але воювати нам вже потрібно, і ми це робимо. А європейці будуть, країни Євросоюзу будуть робити це найближчий час. Скажи, будь ласка, ну от по тому досвіду, а я повторюсь, Юра знає дуже добре, тому що всі підрозділи, як ви розумієте, які працюють з такими шершнями, вони якби звітують потім. І всі ці відео Юра бачить як ніхто. Тому повірте, коли я питаю цю людину про застосування, він знає нічим не менше, ніж керівник РУПАКу чи людина, яка сидить з дроном, бо всі вони потім йому звітують. Не в тому плані, що звітують, а просто, вибачте, нам же гроші треба збирати на це все. А ви ж, дорогі друзі, любите, коли є смажені кацапчики, правильно? Ну а от, собственно, так я до чого веду. Чи є якісь особливості застосування тактики у Русні і у нас, які відрізняються? Та особливо немає, я ж кажу, ми вже проговорили про це. Так. Ну, я маю на увазі, що, от, наприклад, є така думка усталена, що ми більше по техніці, а вони більше, типу, по укріпленням, навіть по людях працюють і так далі. Це було так, коли техніки було багато на полі бою. Тактика Русні дуже проста. Ми беремо дуже багато чогось, що може летіти і вбивати, і це робимо. А далі підкручуємо якість. Наша тактика інша. Ми спочатку робимо якісний продукт, довго його тестуємо, виводимо на поле бою, намагаємося масштабувати, і тут далі опираємося в відсутність коштів, в бюрократію і в довбойоби, вибачте на слово. Так, господи. Да. І... Що ти вибачаєш? Ти пам'ятаєш журнал цей газету «Івнінг Стандарт» британську, де прямим текстом був опублікований дуже класний наш боєць, у якого був шеврон «Нема гіршого ворога, ніж командир довбо». Оп. Да. Да, і тут далі у нас починається природний відбір, що от в цих всіх умовах вигрібають ті виробники, які біжать в два рази швидше за інших. Ну, власне, така тактика, її треба міняти, тому що дронів, попри те, що ми перевиконуємо плани нашого Верховного Головнокомандуючого по кількості дронів, насправді ні мільйон дронів, ні півтора мільйона дронів – це недостатньо. Тобто, насправді, треба 5 чи скільки? 5-10. Насправді, зараз, попри те, що держава контрактує дрони, держава сама виробляє якусь кількість дронів, бригади на рівні своєму створюють виробництва якісь свої дрони. У нас є
сотні підрозділів, яких дронів немає взагалі, або від сили 1-2 дрони. Тобто вистрілити в день 10 дронів може дозволити собі дуже потужні бригади, дуже потужні підрозділи, які працюють з бізнесом безпосередньо, які шукають кошти самі. Тому що державні дрони, так, вони дійсно постачаються, багато хто вже їх бачив, але поки що з цим справа дуже погана, тому що вони приходять різнокомплектні, і оскільки держава в нас не вміє комунікувати з операторами цих дронів або з зброєю, то приходить те, що дали. Відповідно, є випадки, коли на поле бою приходить дрон однієї частота, антенна до нього друга частота, а ситуація з РЕБом на цьому фронті третя там історія. Те ж саме відеопередавач або слабкий, або не під ту частоту. І військові, замість того, щоб вести бій, вони змушені в погрібах, да, погрібах сільських хатів ночами сидіти, перепаювати, переробляти. Це якщо в них є такий досвід і знання. Якщо немає, вони просто там лежать і вони шукають нормальні дрони у волонтерів або самі купують. Слухай, а скажи, будь ласка, такий момент, раз уже ми про це заговорили, ну, ладно, про якість не будемо, щоб зовсім вже людям холод труси не наганять про деякі речі. Давай про РЕБ. От хороше питання, бо я останнім часом бачу, що Русня почала дуже багато нить про те, що там, типа, ми навчилися обходити їх РЕБ, і наш РЕБ сильно переоцінен, і хахли дуже хитрі, типу, дуже швидко вичленяють, де там, типу, працює наш РЕБ, а, типу, якщо поставити великий, то по ньому не пожаліють і хорошого смарт-снаряда він прилетить, і зоопарк зразу виб'ють, і так далі. От з тим яка ситуація, розкажи, якщо порівняти їх, нас їх, що у них плюс, що у нас і так далі. З цим ситуація не катастрофічна. Вона важка, як то кажуть у нас в Генштабі. Да? Як кажуть, у нас в Генштабі ситуація важка, не контрольована. Ага. От у нас ситуація з РЕБом важка, не контрольована. Дійсно, ми навчилися обходити РЕБ. Це можливо, але це не можна зробити тоді, коли тобі хочеться. Для того, щоб обійти РЕБ, ти повинен уже заздалегідь розуміти, який у тебе РЕБ стоїть, який діапазон частот глушиться, і тобі треба мати альтернативні частоти відразу. От. І знову ж, і це ж наша проблема масштабування, коли на те, щоб військовим дістати саме РЕБ, дрони з такою частотою, якими не давляться РЕБ, на це забирає час. Це може в кращому випадку, якщо це тиждень, то це супер успішно. Це треба, грубо кажучи, антенну перепаювати. Ну, не перепаювати, як би сказати. Не без подробиць. Да, без деталей. Тобто, зазвичай, це може забирати місяць часу. І тут проблема. Але обійти кацапський РЕБ, ну, це не проблема. Якщо оператор шарить, досвідчений, якщо командир оператора вмотивований, і він зацікавлений, щоб працювати на полі бою, то це можна зробити. І в нас є приклади військових підрозділів, які це робили і роблять, і ми їм в цьому допомагаємо. Це абсолютно реально. Яка ситуація, скажи, будь ласка, з дронами нічними? Бо я бачу, що вже, на жаль, Русня дуже активно їх почала використовувати. Ну, ми теж. І знову ж таки, давай, Кирил, це порівняємо. Ситуація з нічними катастрофічна. Насправді, у нас гірша, ніж у них. Але і вони не досягли от того масштабу, який вони планували. Тобто кількість застосувань нічних дронів з їхньої сторони більше фіксується, але не така висока, як, наприклад, в день. А якість? Якість, ситуація з нічними дронами в тому, що переважно на них застосовуються нічні тепловізійні камери, які коштують для того, щоб... Дуже дорого. Ну, приклад, для того, щоб була якісна тепловізійна камера, з якою можна працювати на FPV-дрон, це ціна від $1000 за штуку. Це ж скільки FPV-шка коштує? Це більше, ніж... Ну, це один, це два дрони. От. Статистика влучань або дольотів дронів до цілей в день 30-60% в залежності від досвідченості підрозділів і операторів. Вночі статистика менша, тому що дрон повинен супроводжуватись паралельно завжди дроном розвідкою, також тепловізійною камерою, які коштує там в десятки разів дорожче. Mm-hmm. Плюс потрібен довший час на пошук цілей. Відповідно, більший, ефективність застосування нічних дронів нижча. У нас їх стає більше, ми все ж таки йдемо цим шляхом, але от саме ціна – це є тим вузьким місцем, коли можна їх масштабувати до такої кількості, щоб змінити ситуацію. Тому ми бачимо відео точкової роботи
нічними дронами тепловізійними, зокрема, Альфа СБУ непогано працює, але це дуже специфічний виріб, дуже дорогий. Точковий такий. Точковий, так. І його не можна масштабувати на весь фронт. Потрібні дешеві масові рішення, і ми йдемо в цьому шляху, далі я не буду нічого казати. Це найкраща фраза, яку ти сьогодні сказав. Бо вона просто вселяє таку надію, знаєш, бо коли, так, коли виробник ВІП-дронів каже, далі я нічого не буду казати, ти такий зразу, а, окей, це, мене це устраює, це добре. Слухай, ще одне питання, ну, про РЕБ я тебе спитав, скажи, от, абсолютно дебільне питання, ну, якби ти понятно, що відповідь знаєш, але дуже багато людей постійно питають, от, від на стрімах у мене питають, а чому у нас так багато відео, як ми їх... А у них так мало, при цьому, наприклад, ці виробники і солдати, і військові кажуть, що типу при цьому у них 10 разів більше використання. Так а де? Чому? Поясни, будь ласка. Ми просто їх не моніторимо. Друже, я моніторю дуже активно, повір. Ну, набагато них... менше відео, правда, реально набагато менше. Да, у них насправді знову ж та ж сама історія з якістю людського капіталу. По-перше, у нас усі військові це медійні. В кожного є смартфон, в кожного є камери, тим більше FPV-шні оператори, вони не тільки самі вбивають русню, вони і монтують гарні відео, як ця русня подихає. В Кацапів поки що такого небагато. У них є кілька непоганих команд FPV-шників, які монтують, працюють так, на дуже якісному рівні, от не треба применшити, дуже якісно. Але масово, так як у нас, коли у нас що не рота, то там прям самородки, у них поки що цього немає. Але скоро з'явиться. Це перше. По-друге, застосування кількості дронів з їхньої сторони дійсно більше, але якість застосування в рази менше. А об'єктивний, я не знаю, ну тобто, от, мені просто цікаво, з якої точки зору. У нас, ну, понятно, що як працює ФПВ-шник, працює летит ФПВ, да? А поруч баражує все одно в будь-якому разі якийсь більший дрон, розвідувальний, великий, з хорошою оптикою. Завжди є розвідка. Так у них же ж теж летає Орлан, у якого там матка, три зали, там чотири картографа і так далі. Що вони не бачать, як ФПВ-шка застосовується? Вони ж бачать. Бачать, але ця ФПВ-шка дуже часто у них не долітає. А то вона падає, там ще щось, тому нема що показати. Ну, не будемо вказувати їм на їхні помилки. Да, якість застосування FPV-дронами, попри їхню кількість, у них набагато нижча, ніж у нас. І це нас поки що рятує. Слава тобі, Господи. І саме тому я казав, що ми знаходимося в переломному моменті, коли ми повинні прийняти для себе рішення і дуже швидко масштабувати це. Якщо ми цього не зробимо, то кацапи за цей час научаться, і в нас будуть величезні проблеми. Ну, от дивись, якби тебе от викликали прямо зараз на ставку Верховного Головнокомандування, сказали, Юрій Вінничук, ви як виробник одного з найкрутіших і якісніших стартапів. 5 пунктів, які прямо зараз треба чітко зробити, для того, щоб було от мінімум ці 5 мільйонів, про які ти сказав. Ну, перше, це держава повинна дати всім виробникам дронів ресурс. Що це означає? Ну, спростити умови закупівлі, навіть не купівлі, а 100% авансування виробництва дронів. Не так, як зараз, що ми зараз вам трошки дамо, потім ще, а потім десь загубиться, а потім затримаємо, і за цей час виробник уже просто не має з чого це зробити. От, тому держава повинна зробити 100% авансування виробництва цих дронів, поставити всім виробникам мобілізаційне завдання. Тобто, друже, ти отримаєш таку суму коштів на такий період, і ти зобов'язуєшся за цей період здати дрон з такими ТТХ. От, друге питання. Немає технічних умов. У нас кожен робить дрон такий, який придумав. Держава досі не визначилася, який дрон їй потрібен. На жаль. І це величезна проблема, тому що ми створюємо зоопарк дронів, коли військовослужбовець-оператор повинен володіти, окрім знаннями ведення бою тактичної медицини, ще також знаннями радіофізики, електроніки і програмування. І це ненормально. Дрон має бути максимально простий в користуванні. Ми повинні знизити поріг застосування дрону до, ну, як ми, наприклад, купуємо смартфон, і там все дуже зрозуміло. Два кнопки нажали, воно політіло. По інструкції, по кнопках ти його завантажиш. Так само повинен працювати дрон. І це потрібно зробити, цей пункт. Наступні пункти – це зрозуміти, що дрон сам по собі не летить. Потрібен живлення до нього, також стандарти поживлення. Ніхто не говорить про акумулятори. Це, здається, дуже непомітна річ, але дуже багато виробників постачають дрон на фронт з поганими неякісними акумуляторами. Тому що акумулятор коштує, ну, скажу чесно, якісний акумулятор коштує від 2,5 тисяч гривень на опті. От. І ніхто не думає, що він повинен паятися не на сталі, а на міді, наприклад, тому що токовіддача сильніша. Це такі дуже дрібниці, типу, да? Дуже дрібниці, але від них залежить від того, чи дрон долетить до цілі.
От, ціна питання кількасот гривень, але операція зірвана. От, кошти витрачені намарно. Кошти витрачені. Плюс держава повинна зрозуміти і встановити чіткі стандарти по радіозв'язку. По тому, як має виглядати та ж сама проста станція управління FPV-дроном. Не повинні військові самі їх ліпити, там, що його знайдуть на Оликсі, або куплять у Бариги десь. А має бути чіткі стандарти. І під ці стандарти виробники швидко підгонять виріб. Ну, якщо б хоча б це буде зроблено. Хто це має робити в першу чергу? От хто має в даному випадку виступати драйвером процесу? Який державний орган з твоєї точки зору? Це важливе питання. Ну, Генеральний штаб. Чи Міністерство оборони? Міністерство оборони само собою, але бій веде Генеральний штаб. Угу. Він розуміє, що йому потрібно. Ну, це логічно, що вони повинні написати Міністерству оборони список питань, які потрібно вирішити. І далі вже Міністерство оборони там на рівні, кого хоче, може на рівні Офісі Президента, у нас там все вирішується. І там це повинно масштабуватися. І це потрібно робити швидко і масштабно. Навіть, можливо, це буде неякісно на перших порах. Неважливо. На фронт потрібні сотні тисяч дронів в місяць. Не 100 тисяч, а 200-300 тисяч. І четвертий пункт дуже важливий – це навчання операторів. Воно не повинно проходити 2 тижні, тому що там йому треба ще десь навчатися, тому що великий начальник сказав, і там недобори, треба всім на фронт. У нас зараз на фронт дуже часто приїжджають хлопці, які вчилися по 2 тижні, дрон бачили на слайдах, а навчання і вміння здобувають на полі бою. Ну і це ж ненормально, який в цьому сенс. Тому повинно бути чіткі прописані правила по навчанню операторів і стандарти. І плюс забезпечення цих шкіл. Не повинні хлопці навчатися за свої кошти або за кошти донорів в приватних школах. Ну це ж ненормально. Вони повинні навчатися на рівні держави. Там можна ж відкривати цілі навчальні заклади. Я вже мовчу про те, що держава могла би нарешті якось чітко сертифікувати і ці центри підготовки операторів БПЛА, якось, ну, типу, поставити на пакет. А то, знаєш, я просто як людина, яка от через кожні 2 стріми збирала в минулому році там наступні 5-6 тисяч доларів на існування, в тому числі центра Круг, розумієш? Я просто розумію, про що я кажу. Які би правдами, неправдами, а це центр один з найкращих. Як ти знаходиш гроші на все це? І держава може тільки прийти до тебе у вигляді певних високопосадовців Збройних сил України і сказати, а зараз ми всіх нахрен мобілізуємо і заберемо. І пояснюють, що так не вийде, так не робить. Кажуть, що це не робить? Прямо зараз мобілізуємо. І все. Оскільки таких є історій, знаю, із Круком і так далі. Коли ти, ну, коротше, ладно. Добре, ну тут можна довго ще говорити, друзі, але просто от дуже важлива розмова, тому що от перед вами сидить живий от той самий виробник цих самих мільйона дронів, друзі. Людина прямо чіткою зрозумілою українською мовою пояснює, що потрібно, в чому проблема, які ризики. Ну, я не знаю, чи це відео подивляться люди, які приймають рішення, сподіваюся, що їм там, тому що це ж враги, ми з тобою враги, ж, понімаєш, сожгли рідну хату із цензора і опять що-то хочуть. Віддивіться там в СБУ, зробіть на нас кляузу, може хоч щось корисне буде. Послухайте. Юрій Вінничук, співзасновник «Диких шершнів», головний редактор «Бізнес-цензора». Підпишіться, друзі, на всі їх сторінки. Раджу читати, бо це ще дуже хороша, якісна економічна аналітика. Про це сьогодні не встигли. Ну, зайдіть на сайт, все прочитайте. Дякую тобі дуже за те, що ти робиш. До зустрічі. Дякую вам.